Навіть у нинішні нестабільні часи банки не відмовляються кредитувати фізичних осіб. Пов'язана така ситуація з тим, що і самі фінансові установи переживають нелегкі часи, а кредитні відсотки – можливість залишитися на плаву. У зв'язку з відтоком депозитів люди почали забирати свої гроші, відповідно, банку потрібно заробляти. Щоб спасти ситуацію, банку потрібно надати послугу, щоб отримати такі кошти, для того, щоб і сам банк мав відповідно кошти для покриття тих депозитів, які ще залишилися. Тому, звичайно, кредити вони мусять надавати. При цьому головна наживка для позичальника – це низькі відсотки. Але з цим низьким відсотком можуть бути супутні послуги банку вже включені, які будуть оплачуватись додатково, досить високі суми. Також може бути і відповідно страхування, яке може даватися не, скажімо, на суми, які будуть погашатися, тобто залишки кредитів, а може буде даватися повністю на суму цього кредиту. І таким чином людина буде оплачувати не той низький відсоток, а такий великий відсоток. Брати кредит чи ні? Питання може бути мало не гамлетовської ваги, якщо ніяк не дожити до зарплати. Безпечно. Ні, небезпечно. Я кредитами банківськими не користуюся. Зараз такі проценти, що краще не брати їх. Смотря, яка може у них програма діє, які гарантії. Отож, аби не з'їсти той сир, що у мишеловці, можна взяти до уваги такі поради. Потрібно людям дивитися обов'язково на свої доходи, оцінювати, дивитися на цю потребу, не брати ось просто я хочу взяти кредит, тому що я щось потім щось можу придбаю. І відповідно обов'язково читати той договір. Я ще пораджу, на сайті Національного банку України є розроблений документ Нацбанком. Він так і називається «Пам'ятка для позичальника споживчого кредиту». Там настільки гарно все розписано, ніби це писав не банк, а саме той, хто хоче убезпечити від банківського якогось свавілля. Кирило Фільчаков, Іван Мовчан для інформаційного випуску.